Доброго ранку, 7:45. Факти продовжують інформувати про головне на цьому мить. У студії Юлія Санек. У крові 20-річної Олени Зайцевої, Лексус якої убив 6 людей, ще 6 травмував, не було опіатів. Такі нові дані. Результати повторно судово-медичної експертизи напередодні у суді озвучила прокуратура. Встановити їхню наявність стало неможливо, оскільки експерти начебто взяли мало крові, в головної підозрюваної зразків просто не вистачило. А от у сечі Зайцевої експерти наркоцентру підтвердили наявність опіатів. Нагадаю, одразу після ДТП це було головною обтяжуючою обставиною, якою полівало обвинувачення, аби відправити Зайцеву до СІЗО. Підтвердили експерти відсутність алкоголю і наркотиків в аналізах водія «Фольксвагена» Геннадія Дронова. Київський суд Харкова напередодні завершив слухати докази про вини учасників ДТП, які підготувала прокуратура. Далі свідчитимуть інші учасники процесу. Однак представники потерпілих передусім вимагають допитати експертів наркоцентру, які брали аналізи у Зайцевої. У районі проведення операції об'єднаних сил один захисник загинув, троє поранені. За даними розвідки, 4 бойовиків знищено, ще 4 поранено. Впродовж минулої доби окупанти 49 разів порушували режим припинення вогню. Гатили з великокаліберної артилерії та мінометів на усіх напрямках. На Маріупольському ситуація загострилася в районах населених пунктів Талаківка, Водяне та Широкине. Лауреаткою цьогорічної міжнародної Букерівської премії стала польська письменниця з українським корінням Ольга Токарчук. Нагороду їй принесла книга «Бігуни» – роман про сенс подорожей та руху в житті людини. У Польщі твір вийшов іще 2007-го. Згодом його переклали українською та англійською. Грошова частина міжнародної Букерівської премії – 50 тисяч фунтів стерлінгів. Ольга Токарчук розділить їх із перекладачкою Дженніфер Крофт. Нагадаю, міжнародну Букерівську премію вручає 2005 року, на відміну від звичайного букера, який дають лише за твори, написані англійською, міжнародну версію отримують за перекладені нею твори. Космічна компанія Ілона Маска SpaceX знову здійснила успішний запуск ракети багаторазового використання Falcon 9. Запуск відбувся напередодні з космодрому Вандерберг в Каліфорнії. Ракета виведе на орбіту 7 супутників, 2 з них для стеження за погодою, змінами клімату. Зокрема, вони допоможуть моніторити танення полярної криги і льодовиків, запаси води в річках і озерах, а також підземних водоймах. Ще 5 запущених апаратів – це супутники, які увійдуть до найбільшої мережі супутників телефонного зв'язку «Іридіум», що покриває 100% поверхні Землі. Французький автовиробник Citroën офіційно представив для європейського ринку свій новий кросовер C5 Aircross. Публічна презентація новинки відбудеться днями на французькому автосалоні. Першими нові C5 отримали споживачі китайського ринку. Європейська модель зовні не відрізняється, всі зміни під капотом. Запропонують широку гаму дизельних і бензинових двигунів. Найпотужніший – дволітровий на 180 кінських сил. Також планують і гібридні установки, які в сумі видаватимуть аж 300 коней. Європейські авто мають багатше оснащення, адаптивна підвіска, круїз-контроль та інші системи, притаманні дорожчим машинам. У продажі нові Aircross уже цієї осені від 20 тисяч євро. За мить факти спорт. Успішного вам дня і до зустрічі завтра. Час спорту на телеканалі СІТВ. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Мадридський Реал по-бойовому готується до фіналу Ліги чемпіонів, який відбудеться цієї суботи у Києві. Перед вильотом до столиці України королівський клуб провів домашнє відкрите тренування. Футболісти поспілкувалися із пресою. У складі вершкових жодних кадрових втрат, а щоб тренування виглядало цікавішим, Зінедін Зідан вирішив не обмежувати гравців стандартною розминкою, а поділив футболістів на групи та приділив увагу роботі з м'ячем. Особливо активно в атаці грав бразильський захисник Марсело, забивав голи та часто завдавав ударів по воротах. Фінальний матч проти Ліверпуля дуже важливий не лише для Реала, а й для самого Зінедіна Зідана, адже у разі поразки мадридці завершать сезон без жодного трофею, що може коштувати французові посади.
Я поважаю Ліверпуль, вони дуже хороша команда. В них є агресивні в атаці Фірміньо та Салах, які легко можуть змінити ситуацію на полі. Взагалі, ми добре знаємо один одного. Я сподіваюся, це буде чудовий день для нас, а не для них. Тим часом у Києві тривають останні приготування до жіночого та чоловічого фіналів Ліги чемпіонів УЄФА. Вже завтра ввечері до Києва прибудуть Ліверпуль та Реал, а в п'ятницю обидві команди проведуть відкрите тренування на НСК Олімпійській. Також завтра у столиці відкриють офіційну фан-зону УЄФА на Хрещатику. Вхід туди буде безкоштовним. Найбільшу активність очікують у п'ятницю, коли у фан-зоні відбудеться турнір за участю світових футбольних зірок. Чотири команди у складі легендарних гравців Фігу, Шміцера, Шевченка, Риброва, Матераці та багатьох інших протягом майже 3 годин визначатимуть переможця та неодмінно потішать шанувальників ностальгії. Завтра в Києві визначиться перший переможець нинішнього сезону Ліги чемпіонів УЄФА. У поєдинку за жіночий трофей на стадіоні «Динамо» імені Лобановського зійдуться німецький «Вольфсбург» та французький «Ліон». Футбольні фахівці віддають перевагу чинним та загалом 4-разовим володаркам трофею «Ліону». Ймовірність того, що француженки виграють свій 3-й поспіль матч фіналу Ліги чемпіонів, 65%. У спонсор програми «Парі матч» грають вони, виграєте ви. Півзахисник збірної України та дортмундської Борусі Андрій Ярмоленко отримав нового тренера. Ним став досвідчений швейцарський фахівець Люсьєн Фавор. Саме в німецькій Бундеслізі 60-річний наставник зробив собі ім'я. Спершу Фавор провів 2 непогані сезони у Берлінській Герті, після чого 2011-го очолив Борусю Мьонхенгладбах. Йому одразу вдалося перетворити аутсайдера Бундесліги на одного з лідерів, виграти бронзу і двічі вивести біло-чорних у Лігу чемпіонів. Цього сезону Фавор тренував скромну французьку Ніццу, але й там йому вдалося здобути бронзу чемпіонату Франції, пропустивши вперед лише грошовиті ПСЖ та Монако. Контракт Фавра із Борусією Дортмунд розрахований на 2 роки. Нагадаю, цього сезону команда Ярмоленка змінила 2 тренерів, посівши у підсумку 3-е місце в Бундеслізі. Гострі відчуття, яких варто остерігатися, про небезпечні для життя атракціони, дивіться далі в програмі «Ранок у Великому місті». Не перемикайте.